За медалі боролися бійці різного віку. Молодші з них вступали у сутичку лише на татамі. На старших учасників, які дійшли до фіналу, чекав бій у спортивній клітці. Це вже інший масштаб, це вже коли спортсмен як дотікати на килим, він може втікти десь, може з ним вийти, а тут тікати нема куди, тут восьмикутник, він весь іде закритий, тікати нема куди. І це вже інша йде робота з тренером, з учнем, це вже йде інша йде постановка техніки роботи восьмикутнику, там все по-іншому. Хмельничанин Олександр Горшечник у восьмикутнику виступав не вперше. Спортсмен, який неодноразово брав участь у професійних боях, здолав суперника за півтори хвилини. А для 15-річного Дмитра Монохи це був дебют. Стартував подолянин вдало і взяв перше місце. Дмитро Монока! Ваші обласні спортсмена, ваші обласні гладіатора! Мені дуже сподобалось його, як він себе вів, там, як він, в нього не було мандража, в нього не було жодних переживань. Він зайшов восьмикутник, за ним клітка закрилася, звук такий щелк, все. І коли ти вже там, ти вже не переживаєш ні за що, в тебе вже немає виходу. Все, тікати нема куди, немає як відмовитися. І він себе показав досить гарно, морально, супер, технічно, молодець. Ще дві медалі для нашої області виграли хмельничани Вадим Ковальчук і Денис Куропаткін.